Міський голова каже, рішення вийти з партії назрівало давно. Напередодні ж старту передвиборчої президентської кампанії він вирішив покинути лави самопомочі, аби позбавитись звинувачень в політичній заангажованості та його особистому впливі на виборчий процес в місті Миколаєві. Міський голова був обраний всіма містянами в місті Миколаєві, незалежно від їх політичного, релігійного, етнічного чи будь-якого іншого, будь-яких інших вподобань. Тому вважаю, що аби бути насправді незалежним прийнятті будь-яких рішень, на сьогодні я приймаю рішення вийти з політичної партії «Об'єднання Самопоміч». Я дякую цій політичній партії за те, що вона висунула мене в міські голови, за те, що підтримувала мене до того мого вимушеної відпустки, а саме усунення мене від виконання обов'язків сесією міської ради під час цього усунення, а також після того, як я повернувся до міської ради. Олександр Сенкевич наголосив, що не має наміру вступати до іншої політичної партії і на наступні вибори мера має намір балотуватися самовисуванцем, якщо це дозволить українське законодавство. В мене сьогодні із-за партійності окремої моєї виникає багато проблем, коли мене з кимось пов'язують з політичною партією. А я вже казав, що робота в органах виконавчої влади місцевого самоврядування – це не якась політична діяльність. Це виключно технічні питання, які сьогодні блокуються із-за політичної доцільності цієї в лапках. Також хотів би сказати, що моя робота, мої особисті вчинки, мої, скажімо так, дії, які я роблю як міський голова, сьогодні трактуються також з тим, що це впливає на політичну партію, а саме на депутатів, які дуже часто не мають зі мною спільної думки щодо тих рішень, які я приймаю. При цьому Олександр Сінкевич додав, що депутати фракції в міській раді поставились до його рішення з розумінням. Лідер партії «Самопоміч» підтримав таке рішення колишнього однопартійця і записав відеозвернення. Саша, все розумію. Непрості часи. Один меседж. Не зламайся. Даш тріщину – зметуть. Щасти тобі. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков для МСН.